Вітаю в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «Правда тут». Хто постраждав внаслідок ДТП на Хуторівці? Скільки незадекларованого італійського вбрання хотіли ввести до України? Та де викрили нелегальні автозаправні станції цього разу? Відповідь на ці запитання почуєте уже за мить. У студії для вас працює Анастасія Литвин. І далі я розкажу ще й про таке. На відремонтованій Личаківській відновили рух трамвая до розворотного кільця на Пасічній. Різанина на вокзалі. Хто вклав на лікарняне ліжко туриста? Та що згадують львівські спортсмени про свій перший дзвоник? Вантажне ДТП. Легковик зіткнувся з мікроавтобусом, від чого останній перекинувся. Аварія трапилася на вулиці Хуторівка. За попередньою інформацією, водій універсалу не прослідкував за дорогою, внаслідок чого і трапилася аварія. У цій дорожній пригоді ніхто не постраждав. На місце викликали правоохоронців, які склали відповідний протокол. Різанина у Львові. Туриста пограбували на залізничному вокзалі. За попередньою інформацією, до 49-річного мешканця Луганська підійшли невідомі, вдарили ножем у груди та забрали сумку, в якій були дві куртки, фотоапарат та гроші. Поліцейські встановили, що до інциденту причетний мешканець Закарпаття. Його затримали та вилучили речові докази. Невдовзі суд обере йому міру запобіжного заходу. Наразі вже відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 15 років за ґратами. А потерпілий наразі перебуває в лікарні. Повернення трамвая. Ремонт тривалістю півтора року неабияк ускладнив життя мешканцям Пасічної та прилеглих до неї вулиць. Адже основний транспорт, який з'єднував район із центром Львова, весь час не курсував. Та сьогодні рогата двійка нарешті повернулася на свій рідний маршрут. Півтора року без ручного електротранспорту. Саме стільки мешканці Пасічної та Личаківської добиралися до центру Львова, як тільки могли. Хтось маршруткою намотував величезні кола, хтось викликав таксі, а хтось просто ходив пішки. Та от чарівна мить настала. Трамвай номер 2 нарешті повернувся додому. Саме трамвай «Двійка» є улюбленцем Діани, яка мешкає на Пасічній. Каже, це простий та водночас зручний засіб добирання до центру чи університету. А період, коли електротранспорт не курсував сюди, дівчина згадує із жахом. Коли перестав їздити трамвай, користувалась маршруткою або ж часто ходила пішки. Тобто, якщо звідси в центр, то постійно ходила пішки, хоч годину, але маршрутки були нереально переповнені. Та тепер усе повернулося на круги своя. І щобудня двійка курсуватиме у складі 12 вагонів. Однак у вихідні трамваїв буде усього 8. В планах у нас запускати і нові, і берлінські сюди трамваї після проведення модифікації. Звісно, як ви пам'ятаєте, тут було випробовування і п'ятисекційного трамваю, який раніше до цього не міг курсувати через те, що тут технічно було несправності. Нагадаємо, вулицю Личаківську почали ремонтувати ще у березні минулого року. Приблизно 2 тижні тому для маршруток та автівок дорогу відкрили. А от трамваєм планували приділити більше часу. Ну, в загальному, тобто частина колії, тобто де влаштована шпальна система, тобто вона є безшумною. Вартість проєкту 6 мільйонів євро. Ну, тобто, звісно, що кінцева вартість проєкту буде визначена після того, як завершаться всі повністю роботи. Невдовзі ж трамвайну колію, що простягається Личаківською, планують продовжити аж до кінця вулиці Пасічної. Наталя Галецька, Тетяна Витвинська, Андрій Сладков. Правда тут. Тротуарні ревізори. Незабаром на вулицях Львова з'являться нові інспектори із паркування. Вони виноситимуть постанови, виписуватимуть штрафи та вирішуватимуть, чи потрібно евакуювати автомобіль нахабного водія. Львівським керманичам правила дорожнього руху не писані. Нахабні водії дозволяють собі паркуватися на пішохідниках та на зебрах. А на вулиці Михайла Вербицького, 13, вандали взагалі зрізали захисні стовпчики. Таким чином вибороли собі паркомісце під сонцем. Та ігнорувати правила гореводіям залишилося недовго, адже в місті створять новий підрозділ інспекторів з паркування. Буде створено порядка 30 посадових осіб, які будуть займатися штрафами
за неоплату за паркування. Друге питання – це коли є суттєве порушення правил дорожнього руху, тобто автомобіль стоїть на пішохідному переході, на хіднику, перешкоджає іншим транспортним засобам. Потенційних інспекторів обиратимуть за конкурсом. Потім вони проходитимуть навчання разом із патрульною поліцією. Чи не найбільше акцентують саме на центральній частині міста. Відтак перша п'ятнадцятка інспекторів слідкуватиме за порядком саме у цій зоні. Водночас незмінними залишаються й міри покарання за порушення правил паркування. До культури на дорозі водіїв привчатимуть високими штрафами. Якщо, власне, паркування не створює перешкоди для руху, то розмір штрафу становитиме 255 гривень. Якщо створює перешкоди – 510 гривень. Якщо, власне, особа припаркувалася в місці для інвалідів, то штраф становитиме від 1020 гривень до трохи більше 1500 гривень. Цей підрозділ створюють, аби допомогти патрульній поліції. Адже під час виконання своїх обов'язків копам не завжди вдається оштрафувати гори керманичів, які встигають дати драпака. Від початку цього року львівські патрульні винесли понад 2000 постанов на водіїв, які порушили правила зупинки та стоянки. Понад 700 автомобілів евакуювали. Попередньо планують, що інспектори з паркування вийдуть на міські вулиці вже наприкінці вересня. Валерія Паненко, Дарина Юзефович, Сергій Хорсун. Правда тут. Контрабандне вбрання. Працівники ДФС вилучили понад 1500 одиниць одягу та взуття. Порушники намагалися ввести свій товар до України з Польщі смугою «Зелений коридор». Проте автівки потрапили на поглиблений огляд. У багажних відділеннях правоохоронці виявили товари, вага котрих перевищує норми Митного кодексу. Зокрема, в одному були чоловічі костюми, жіночі блузки та штани різних моделей. В іншому транспортному засобі митники виявили майже 1500 пар білизни, а в третьому – жіноче та чоловіче взуття. Весь товар – новий, з маркуванням польських, італійських та турецьких виробників. На порушників виписали протоколи, а справу скерували до суду. Збагатитися нелегальним бензином. На Львівщині працювали дві автозаправні станції. Жодна з них не мала дозвільних документів на підприємницьку діяльність. Одну станцію фіскали виявили в Сокальському районі, другу – безпосередньо у Львові. Загалом вилучили майже 14 тонн дизельного палива. Його вартість разом з обладнанням складає 600 тисяч гривень. На правопорушників склали адміністративні протоколи, а покарання їм невдовзі обиратиме суд. Перший дзвоник перенесли на 3 вересня. Цьогоріч львівські школи самі вирішують, коли святкуватимуть День знань. Оскільки день 1 вересня нині припав на суботу, більшість освітніх закладів перенесли урочистості на понеділок. До слова про урочистості, сучасні батьки кажуть тверде «ні» радянським лінійкам та відмовляються від звичного святкування першого дзвоника. Адже це свято для малечі. Відтак освітяни намагаються зробити старт нового навчального року якомога цікавішим для дітлахів. Грає козацький марш, всі класи вишикувались у лінійку, учні одягнені у вишиванки з букетами гербер та троянд у руках. А директор виголошує напутнє слово першокласникам та цьогорічним випускникам. Та така щорічна процесія вже давно віджила своє. Адже для сучасних дітлахів годину, а то й півтори вистояти на шкільній лінійці, слухаючи проникливі промови чиновників та керівництва школи – справжня мука. Ноги вже затерпли стояти дві години і хочеться поспілкуватися більше з моїми однокласниками, яких я не бачила ціле літо. І, в принципі, не хочеться слухати, як директор говорить, «Боже, як тут добре буде», а просто поговорити, як ти відпочив. Так що мені більше не подобалося, ніж подобалось. Проте цього року більшість шкіл зустрічатимуть навчальний рік у новому форматі. У звичайній львівській школі номер 98 вчителі разом з учнями готують танцювальний флешмоб та уроки толерантності. Керівництво закладу каже, хочуть, аби насамперед цікаво було дітям. Дітям важко стояти на лінійці 45 хвилин, так? І це їм цікавіше щось по-іншому зробити. Тим більше, що святкуючи останній дзвінок, ми не просто його посвяткували, ми це зробили з користю, ми заробили гроші і саме за літо, за ці гроші, які ми зробили для дітей оцю учнівську. Та остаточно від урочистостей поки не відмовляються. Тож щонайменше 15 хвилин таки виділять на офіційну частину. Не відмовляємося через те, що батьки хочуть все ж таки, щоб діти офіційно зайшли в школу десь таким чином. Знаєте, це ще трошечки є побажання батьків.
А от на подвір'ї Львівського ліцею «Просвіта» відбудеться справжній шкільний фестиваль. Забави для дітлахів, розваги для батьків і цікавинки для вчителів. Одні діти будуть на майстер-класах, інші діти на іграх будуть. Для батьків також у нас запланована велика гра інтелектуальна, яка називається «Битва титанів». У нас будуть тут пригощання солодощами, різні ігри, фотозони будуть виставлені, дітки зможуть собі пофоткатися. Пізніше в них ще буде такий сюрприз від класного керівника, коли вони кудись самі підуть. Такий перший дзвоник і справді буде святом для усіх, адже щороку на подвір'ях шкіл відбувається одне й те саме за звичним сценарієм. Спитайтеся учнів, чи їм цікаво стояти годину 20 і слухати когось. Напевно, що ні. А якщо дітям цікаво гратися, значить ми будемо гратися. Якщо цікаво танцювати, ми також, у нас тут буде танцювальний батл, мені здається. Відтак, свята першого дзвоника очікують не лише учні цієї школи, а й їхні батьки. В нас все планується по-іншому. Ми будемо мати зовсім маленьку урочисту частину, будуть квести для батьків, для дітей. І дискотека, і фуршет. Насправді це дуже зблизить дітей. Я думаю, сподобається неймовірно всім. Ініціативу змінити ці пережитки минувшини підтримали чимало навчальних закладів. Це майстер-класи, флешмоби, музичні дійства. Для того, щоб свято їм насправді запам'яталося і психологічно дало можливість налаштуватися на легке і цікаве навчання в школах. Для них повинен бути цей день цікавим, тому що вони вперше приходять до школи і вони повинні його запам'ятати на ціле своє життя, як їх гостину зустріли у школі. Щодо учнів-старшокласників, це будуть проведені уроки толерантності, але вони також будуть проведені у різних формах. Свято у новому форматі точно закарбується в пам'яті випускників теплими спогадами. Для батьків залишиться приємними емоціями, а для малечі і вчителів – чудовим початком нового старту. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун, Григорій Сюськін. Правда тут. Каберне, шардоне чи мерло? Який сорт вина вам більше до смаку? А чи знаєте ви особливості винограду, з якого приготували напій? Можете довідатися із перших вуст, адже у Львові стартував фестиваль вина і винограду. Продовж 2 днів 30 львівських виноградарів представлять широкий вибір п'янкого напою, яким можна буде посмакувати до схочу. Декілька десятків виноградарів з усієї області, запашні грона ягід та унікальні вина. Перший у Львові фестиваль вина і винограду – Галицька Лоза у самому розпалі. І хоча кажуть, що ґрунти Західної України не пристосовані до вирощування цього плоду, різноманітністю своїх сортів виноградарі доводять інакше. Лише пан Мирон у своїй колекції нараховує 200 видів винограду. Люди вважали, що то у нас такі сорти нереально вирощувати. Ну, як бачите, це все в нас росте, що то раніше думали, що тільки на півдні, десь там в Криму, що в нас це нереально. Володимир сам зі Львова, а от на Золочівщині має декілька соток землі, де й вирощує 120 видів винограду. Цією справою займається ще з 93-го року. Каже, таку плантацію мріяв мати з дитинства. Один раз мені засмакувало Молдова. Я купив кілограм. Тоді було якраз то перехідний період, було важко з грошима. І вдома зважив, а там 700 грам за кілограм. І я після того почав сам, кажу, вирощу для себе і буду їсти, і буду ділитися надлишками. Привіз для гостей свята пан Володимир і трохи вина. Розповідає, винних сортів має не так багато, однак почастувати гостей є чим. Моє вино було відзначене дипломами на 2 дегустаціях львівських, але його вже нема. То лише привіз кілька остатків. А от Орест спеціалізується на вині з малини. Чоловік згадує, перший напій зробив для дружини. Тепер мають свої плантації за Львовом, ще й виготовляють питво для друзів. Українська там наука і цей, вона бідна літературою по плодово-ягідним винам. Тому доводилося вчитися, дізнаватися, експериментувати. Питався в різних виноградарів, людей, які роблять вино, мають досвід. Так, вони дещо підказували, але дуже багато моментів, які потрібно було самому приходити, самому вивчати. Організатори зазначають, фестиваль створили для популяризації винограду на Львівщині. Окрім ярмарку, дегустації та безпосереднього знайомства з виробниками, ініціатори дійства влаштували концертну програму з танцями та співами. Захід і соціальну складову, адже на основі відгуків відвідувачів кращі сорти вина та винограду продадуть на аукціоні, а виручені кошти віддадуть на лікування для 3-річної Діанки Герасим. У дитини відсутність травохіта, тому родина потребує коштів на операцію у Німеччині. Буде аукціон за найкраще вино,
Тобто вино, яке в закритій і відкритій народній дегустації займуть перші місця, ми проведемо такий аукціон. Люди можуть купити, але ці кошти підуть на благочинність. Також ми проведемо такий захід, як дегустацію «Найсмачніша ягода», «Найгарніша ягода» і «Найважча ягода». Окрім львівських виноградарів та виноробів, на свято завітали і гості сусідніх областей. І хоча це лише перший такий фестиваль обласного масштабу, організатори мають намір його зробити традиційним. Повернулася з бронзою. Медаль саме такого ґатунку здобула веслувальниця Анастасія Горлова на чемпіонаті світу, що відбувся у Португалії. Разом із полтавчанкою Марією Кічасовою Скорик вони фінішували третіми у байдарці двійці на дистанції 200 метрів. Чим бронзовий здобуток особливий для львів'янки – дивіться в сюжеті. Спорт – це не лише перемоги, це й уміння встати після падіння і показати, на що ти здатен. Саме це зробили Анастасія Горлова та Марія Кічасова на чемпіонаті світу цього року. Після того, як ми минулого року на чемпіонаті світу на цій дистанції перевернулися, ми не змогли фінішувати, хоча більшу половину дистанції ми були лідерами, тому ця медаль на вагу золота. Бронза Анастасії Горлової у байдарці двійці на дистанції 200 метрів – історичне досягнення для Львівщини. Це перша жіноча медаль такого рівня у Львові з веслування за дуже багато років. Так само, як і минулого року, я коли була чемпіонкою Європи, це також була історична медаль. Тому я рада. Але лише Анастасія та Марія знають, як важко було здобути цю бронзу після прикрої невдачі минулого року. Ми були впевнені у своїх силах, але було хвилювання на рахунок, якраз щоб не перевернутися. Тому що от на чемпіонаті Європи цього року ми були п'яті, і якраз ми просто не прийшли в повну силу. Ми дійсно якось трошечки зекономилися, забоялися. Але на чемпіонаті світу страху вже не було. Взаємопідтримка напарниць та віра одна в одну зробили своє. Ми відчуваємо одне одну. Тому що якщо нема спілкування на суші, то і на воді не вийде. Нарешті, після змагань, Анастасія має час для відпочинку та проводить його із найближчими. Я мама, тато, дідо, баба. Тобто я зараз в роз'їздах по Львову, по родичах. Насолоджуюсь відпочинком, насолоджуюся зустрічами тут, як мене зустрічають у Львові. Та довго відпочивати спортсмени не вміють. Не за горами нові тренувальні збори та підготовка до щільного графіку змагань. Алла Васьковська, Роман Бучко, «Правда тут». Настала осінь, починається навчальний рік. Для кожного свято 1 вересня привід згадати шкільні роки та перші дзвоники. Що ж пам'ятають про своє дитинство львівські спортсмени та як вони поєднували спорт із навчанням? Дивіться далі у випуску. Я 7 років вчилася в загальноосвітній школі, а на 8 клас пішла в училище фізичної культури, і це було найкращим вибором в моєму житті, я вважаю, для спорту. Вчився, я скажу, непогано, щоб таким спокійним був. Я не був таким спокійним в школі. Але навчався я добре. Добре вчився, закінчив школу з золотою медаллю. І було завжди приємно приходити до школи, бо були дуже класні вчителі. Нас дуже класний колектив зібрали, у нас був А-клас, всі рахували, це найкращий, всі туди прагнули попасти. Я вчилася в 37-й школі з вивченням французької мови. Все було добре, ніяких нарікань, не можу сказати, нічого поганого, ніяких відгуків поганих про школу. До певного періоду, як звичайна дитина, яка вчиться в школі, тоді, коли вже почала більший результат показувати, тоді вже менше я вчилась в школі, але як приходила, то, звичайно, я мусила все здавати так само, як і мої однокласники. Я навчалась в спортивному училищі. Це був спорт і якби школа. 1 вересня це завжди було приємно, бо ти знову входиш в клас, там де багато твоїх друзів. Я шкодую, що так швидко пройшов час. У нас були такі зірочки. Якщо ти добре себе поводив, то тобі здавали зірочку, там якісь плюсики десь були. У мене завжди були двійки. І коли один раз в мене була десятка, я зразу прибіг додому, кажу, ось, дивіться, я можу добре поводитись. У нас був дуже гарний колектив в школі.
мені дуже подобалося в школі. Не було такого, що я не хотів ходити в школу, чи не знаю, не було в мене такого. Я спочатку, як лише прийшла на тренування, зразу тренер сказав, що цього застосовувати в школі не можна. І в мене ще таке було, я тренувалася просто з хлопцями з самого початку. І коли я перший раз на змагання поїхала, і вже треба було битися з дівчинкою, то я плакала, я казала, що я з дівчатками битися не хочу. І тому так і в школі то було дуже таке табу, не можна було нікого трогати. Навіть в школі я не ходила на фізкультуру, в мене з фізкультури було два. Фізруки мені не хотіли ставити хороші оцінки, бо їм треба було, щоб я ходила. А я собі думаю, нащо мені ходити на фізкультуру, якщо я займаюся спортом? Медаль фізрукам! Ось такими були новини першого дня осені. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.